На війні з російськими окупантами загинув актор театру та кіно Євген Світличний. Про це в соцмережі повідомив український режисер Олег Сенцов, а світличний актор, що втілив образ Карася у фільмі носоріг». Жека світличний спортсмен, актор, воїн загинув як герой, захищаючи нашу батьківщину. Написав режисер Євген Світличний, чемпіон України з фріфайту, майстер спорту, переможець багатьох професійних турнірів. Він загинув 19 липня під час виконання бойових завдань у стрілецькому бою роти гонор батальйону Вовків да Вінчі, де служив Євген. Йому було 29 років.